Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Ну, щоб зайти на сайт, потрібно залогуватися через власний аккаунт. І ось, власне, розкладка тих можливостей, які він пропонує. Він пропонує зробити банер-розкладку, але єдине, він чомусь не розпізнає, не знаю, українську мову. Ще не навчили його розпізнавати українську мову. І якщо ви будете робити розкладку, вона тільки чорним кольором дається, не розфарбовується в інший колір. Ну, це так, знаєте, погратися. Можна. Ну, якщо я напишу, наприклад, біологія. Так, тут дається попередній перегляд. Тут можна змінювати, скажіть мені, будь ласка, як називається, не курсив, може бути шрифт. Тип шрифту. Так, тип шрифту і, відповідно, зображення А3, А4, ну, лист. І якщо я оберу, наприклад, кур'єр, шрифт, попередній перегляд, завантажити, що воно, ось, так воно буде виглядати. Так, щось не виходить. Ну, мало б бути би всі літери, не вийшло. Другий ресурс – це ребус. Я дітям пробувала давати, дітям зайшло, вони відгадали. Ну, наприклад, дивіться, якщо я напишу слово так, атом, бачите, ось він мені видав такий ребус. Red sure, замість R прибираємо, залишається at, will, ops, і замість X, M додаємо. І отримуємо атом. Можна, ще я пробувала, ну, на уроці географії. Із двох слів, наприклад, природні зони, да? Так. Але коли ви будете складати ребуси, добирайте такі ребуси, щоб діти змогли відгадати, бо не всі назви англійські вони знають. Ну, от бачите. Так. Природні зони, хет, капелюх. І далі показано, як змінюються літери. Літери. Наступний тут ресурс – це якийсь вірш або якась цитата, може бути у вигляді спиралі, у вигляді серця, наприклад, і у вигляді хвиль. Ну, я підготувала була як до уроку із теми «Будова серця», то у мене було вірш і ось попередній перегляд. Серце брала, вибачте. Ось так він виглядає. Чомусь у мене не... Ну, тут він вірш розпізнав. Я вам зараз покажу, який він мав вигляд. Чомусь він у мене... Зачекайте. Ось так виглядав. Як? Спокою не знаю, постійно відчуваю. Вам видно зараз чи ні? Ми зараз бачимо саму програмку і частинку серденька. Чухай, чухай, туплак. Добре. Зараз я вам покажу. Нічого не виходить у мене. Так. О, так, ми бачимо серденько. О, от. Бачите? Все бачимо. Супер. А, ось. Так,
українську мову розпізнає. Так, серце, тут він розпізнає серце спокою, не знає, щось постійно відчуває, горе, радості, кохання. Ну тут я взяла два стовпчика в вірші. Якщо я візьму один, воно буде більше, значно більший шрифт, відповідно, і трошки менше потрібно буде часу, щоб його прочитати. Ось так. А то можна зробити декілька куплетів, і вони, щоб серденьки ці розташували в порядку. Можна і так, да. Можна у вигляді хвилі, дивіться, буде цей вірш. Ось, бачите? Угу. Можна у вигляді просто спіралі. Теж українська мова. Так, да, українську мову підтримують. Далі тут нам пропонують хмару слів. Угу. Ну, хмару слів в залежності від того, скільки слів, відповідно, ви напишете, стільки слів буде використовано на цій хмарі. Ну, я думаю, що ментіметр краще працює, хмару слів сам створює, коли діти на уроці говорять свої асоціації. Колективно, так. Да. Одна хвилинка і да, всі. Ну, а так, щоб погратися, знаєте, тут мій логотип, можете обрати логотип, ось, змінюєте слова, ну, що там, ну, у мене одне слово, біологія. Трошки. Так, я дуже швидко. Біологія, тут хай буде сайенс, наука. Звичайно, що це не найкращий ресурс для створення логотипів, але, ну, може бути і так, якщо немає. І можна завантажити, да, в PDF? Так, можна завантажити. Як, в якому? Дивіться, завантажується ось. Ось так. І це буде PDF, в якому? Або картинка, як PNG? Це картинка, бачите? PNG. Ну, бачу, PNG. Ну, супер. Просто картинка. Ну, а далі, щоб погратися чисто так, фотографії свої для Інстаграму, бачите, пропонують, можете завантажити, вставляти. Угу. Ось в такому вигляді. Тут карткова гра, хто любить в карти пограти, може і так. І, ну, таке, чисто пограти, знаєте, вже інші ресурси. Ну, як варіант, чому б і ні, знаєте.